Футбольний клуб «Інгулець» підписав трьох футболістів – Романченка, Сада і Панасенка. Чому вибрали саме цих футболістів? Ну, після відходу Євгена Запорожця в центрі поля з'явилась вакансія. Взяли Сада і Панасенка, вони різнопланові гравці, але в той же час обидва підходять під нас, під наш стиль гри. Також пішов центральний захисник В'ячеслав Ставничий, тому додатково взяли також молодого, цікавого центрального захисника ФК Чернігів. Які якості, як аналітик, ви в них оцінили? Ну, в нашому списку було небагато гравців, але серед них Сади і Панасенко найбільше нам підходили. Вони різнопланові. Панасенко – це гравець, який більше грає поміж ліній, а також може просувати м'яч за рахунок пасу. В той же час Сад – це більш націлений на ворота гравець, який також ефективний в пресингу. Щодо Романченка, то це досить талановитий гравець, який вже має достатній опит гри на професійному рівні. В той же час у нього ще є проблеми деякі в захисті, над якими потрібно працювати, але в нього досить хороші перспективи розвинутися в гравця до рівня, можливо, УПЛ. Чи були пропозиції по футболістам з прем'єр-ліги? До нас надходило досить багато різних пропозицій, в тому числі і пропозиції щодо гравців прем'єр-ліги. Ми кожен цей варіант окремо аналізували, дивилися, наскільки ці гравці підходять під наші вимоги, наш стиль гри, і відповідно до цього вже виходили. Тобто той факт, що гравець має досвід гри в УПЛ, це непогано, але для нас це не грало головної ролі при виборі гравців. Чи будуть ще підсилення в команді «Інгулець»? Кістяк команди вже сформувався, але в той же час, можливо, ще один-два гравці можуть з'явитися, але тільки за умови, якщо вони будуть нам підходити, а також будуть сильніші за тих гравців, які вже є в команді. Як організована ваша робота з пошуку футболістів на протязі сезону? Саме на протязі сезону більше часу йде на аналітичну роботу, це і розбір суперників, розбір власної гри, а також тренувань та індивідуальних відео. Тому більше часу на скаутинг це в міжсезонні йде. Чи важко поєднувати аналітичну роботу і скаутинг у змагальному періоді? Ну, якісна робота скаута, якісна робота аналітика потребують максимального часу, тому саме під час сезону найбільше часу йде на аналітичну роботу. Але в той же час шукаємо, ну, якщо нам надходять якісь варіанти з гравців, то переглядаємо їх окремо.